Їх робочий день починається о 6-й ранку. Вони першими виходять на дорогу і в дощ, і в сніг до самої ночі стежать за спокоєм. Про них складають байки і навіть бояться. Та попри це, держінспектори з дня на день справно виконують свою роботу. Зараз має бути реформа, да, даної служби. Зупиняємо деякі, висловлюються в наш бік на цензурну, лайкою, говорять, коли вас вже розженуть, я не можу цього дочекатися. Як вірні напарники, вони щодня виходять на службу, аби не допустити чергових ДТП. І навіть сьогодні у професійне свято вони не покидають посту та не випускають з рук приладів. Після 12 годин патрулювання на трасі їх не залякати морозом. І навіть неспокійні водії не в змозі змінити те, що інспектори порядку на дорозі свою роботу люблять. Привикли всі. А коли людина привикає до чогось, то вже не хочеться змінювати, якби йти десь в інше місце працювати. Ми теж виконуємо, служба у нас нелегка і буває дуже багато різних ситуацій, в яких ми спасаємо і життя людям. І в першу чергу, коли виявляємо нетверезих водіїв, забираємо їх з дороги, які неадекватно себе зовсім поводять. Попри різні сторони барикад, водії даївців розуміють та в день професійного свята бажають одного. Щоб їм зарплату увеличили. А на всі претензії у свій бік інспектори теж мають відповідь. Нас не треба любити, ми виконуємо свою роботу. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.